Камала Харріс. Я збираюся зробити щось справді незвичайне. Я збираюся запросити вас відвідати один із мітингів Дональда Трампа, тому що це дійсно цікаво дивитися. І що ви також помітите, так це те, що люди починають рано залишати його мітинги від втоми та нудьги. Вона сказала, що люди починають іти. На її мітинги люди не ходять. Немає причини йти. А тих людей, які йдуть, вона підвозить автобусами і платить їм за це, щоб вони були там, а потім показати їх в іншому світлі. Тому вона не може говорити про це. Люди не йдуть з моїх мітингів. У Спрінфілді їдять собак. Люди, які прийшли, вони їдять котів. Вони їдять домашніх тварин людей, які там живуть. ABC News справді звернулися до тамтешнього міського управлінця, і він сказав нам, не було жодних достовірних повідомлень про конкретні претензії про те, що домашні тварини постраждали. Ну, я бачив людей по телебаченню. Люди на телебаченні казали, мою собаку взяли та з'їли. Ви говорите про екстрим. Вони знищили економіку, і все, що вам потрібно зробити, це переглянути опитування. А опитування стверджує, що 80, 85, навіть 90%, що економіка Трампа була чудовою, а їхня економіка була жахливою. Дональда Трампа немає плану для вас. І коли ви подивитеся на його економічний план, це все про податкові пільги для найбагатших людей. Я пропоную те, що я називаю економікою можливостей. Вона Байден. Ви знаєте, що вона намагається втекти від Байдена. Я не знаю цього пана, каже вона. Очевидно, я не Джо Байден. І я точно не Дональд Трамп. Її віце-президент, якого вона обере, каже, що аборт на 9-му місяці – це абсолютно нормально. Він також каже, страта після народження – це страта, а не аборт, тому що дитина народилася. Що це нормально? І мене це не влаштовує. Немає штату, де було б законно вбивати дитину після її народження. Пані віце-президент, я хочу отримати вашу відповідь президенту Трампу. Як я вже сказала, ви збираєтеся почути купу брехні, і цей факт насправді не дивує. І я обіцяю вам, коли Конгрес ухвалить законопроєкт про відновлення захисту у справі Роу проти Вейда, як президент Сполучених Штатів, я з гордістю підпишу його як закон. Але зрозумійте, якби Дональда Трампа переобрали, він підпише національну заборону абортів. Ну ось вона знову за своє. Це брехня. Я не підпишу заборону.